Thank you very much. So, дуже вам дякую. Дякую за запрошення. Я радий презентувати цю лекцію. Показати лекцію і висловити свою підтримку українському народу в вашій непростій ситуації. Я розумію, що багатьом з вас є про що хвилюватися зараз, але сподіваюся, що ця лекція зможе вас надихнути. І оскільки вона записується, ви зможете її переглянути повністю потім. Те, що я про що я буду говорити, перегукується з лекцією Мей Брід Моссер десь два тижні тому. Але я спробую надати трохи іншу перспективу і поговорити про історію науки або досліджень мозку, як ми дійшли сучасного розуміння обчислень в мозку. Тож, перше питання на першому слайді. Яке показує ціль нашого дослідження, зрозуміти, як мозок розуміє, де ми знаходимося. Як ми знаємо, що ми тут, а не в іншому місці. Це психологічна функція, яка є критичною для тварин і людей, щоб для їх виживання. Нам необхідно знати, де ми знаходимося, щоб знайти їжу, знайти партнера, щоб вижити. Нам необхідно розуміти своє місце знаходження. Тому ця просторова орієнтація є у всіх тварин. І оскільки просторова орієнтація схожа в усіх тварин, в усіх ссавців особливо, ми можемо вивчати простіших тварин і розуміти, що відбувається в мозку людей. І розуміючи, як ми визначаємо місце знаходження, ми зможемо більше розуміти про роботу мозку в цілому. Тож, давайте поговоримо про історію. Десь 100 років назад ми повернемось. В попередньому столітті було декілька психологів, які розвинули тип психології, який називався бігевіоральна психологія. Ця гілка психології розвинулася навколо і після Другої світової війни. Це був тип експериментальної психології, який намагався зрозуміти елементи поведінки людей, найменші елементи поведінки людей. Ось ви бачите трьох засновників цієї гілки психології: Вотсона, Гула та Скіннера, які досліджували стимули з середовища, які змушують людей та тварин відгукуватись на них. І вони досліджували те, як мозок реагує на стимули середовища. Вони мали певний успіх в своїх дослідженнях, хоча вони були засновниками тільки своєї гілки.
тобто це було раннє дослідження. Також вони досліджували такий елемент, як реакції, певні реакції. Адже якщо якийсь стимул, на якийсь стимул певна реакція дає людину в нагороду, тут ми бачимо, як два голуби граються з тенісним м'ячем. І кожен раз, коли один з голубів забуває м'яча іншому, він отримує винагороду. Тому вони стараються не пропустити цей м'яч, і ми можемо симулювати цю гру в теніс навіть між птахами. Тож ці психологи описували поведінку як систему стимулів, реакцій та винагороди. Винагород. Але це було з спрощенням. Пізніше Едвард Тольман розвинув більш глобальний погляд на поведінку. Він запропонував ідею, що знання засноване на структурах в мозку, які схожі на мапи. Він назвав їх когнітивні мапи. Мапи, що мають інформацію про місця, про досвід. Він експериментував з пацюками в лабіринті, і він показав, що навіть якщо змінювати розташування шляхів в лабіринті, які пацюк проходив багато разів, він все одно обирає найкоротший шлях до цілі через наявність у них когнітивних мап. Сьогодні ми знаємо набагато більше вже про мозок. І знаємо, що ці мапи включають в себе такі частини мозку, як гіпокамп та ентеринальна кора, які ви бачите на малюнку. Вони всі знаходяться в скроневій частині мозку, біля скрони. І що ми знаємо про ці зони в мозку? Але спочатку давайте розглянемо, чому наші дослідження проводилися не на мозку людини, а на мозку простіших тварин. Ось ви бачите людський мозок, в якому 86 тисяч, приблизно мільйонів нейронів. Але спускаючись нижче еволюційним ланцюгом, ми бачимо зменшення кількості нейронів. У пацюків, наприклад, всього 200 мільйонів нейронів, у мишей 71 мільйон. І якщо спускатися ще нижче до простих простих комах, у них будуть навіть простіші мозкові системи, в яких 302, наприклад, нейрони.
структура мозку, вона ускладнюється еволюційно, але всі засновані на одній системі. Те ж саме стосується організації мозку. Тут ви бачите схему взаємодії в корі головного мозку. У людей та інших савців є шість, як правило, шість рівнів кори головного мозку. І побудова в цьому є досить, побудова роботи мозку є досить схожа. Мозок працює з допомогою електронних сигналів. У нейронів є гілки, які проходять цими гілками, цими відростками нейронів від одного до іншого і передаються у мозку. Це відкрили ще 70 років тому у кальмарах. Їх було досить просто досліджувати, тому що їх нервова система досить велика і ясно виражена. Цей електронний сигнал ми називаємо дієвий потенціал. Тож, як ми можемо записувати діяльність цих нейронів? Ми робимо це з допомогою електродів, мікроелектродів, дуже маленьких, які можна поміщувати між нейронами, таким чином, що вони їх не ушкоджують, але вони можуть сприймати електронні сигнали і записувати їх. І це була технологія розвинена була в 1950-х. Ось ви бачите зображення мікроелектродів з дуже невеличкою голкою на кінці, які могли сприймати електронні сигнали в мозку. Йдемо далі до 1970-х, коли Джон О'Кіф, наш колега, Нобелівський лауреат, почав записувати показники гіпокампу, але не в мозку людини, в мозку пацюка. Тож ці електроди були поміщені між нейронами в мозку. Ці електроди були під'єднані потім до комп'ютера. І ми бачили, таким чином він бачив електронні показники мозку. І те, що він знайшов, те, що ви бачите на цьому слайді, ви вже, може, бачили в лекції Мейбрид Мозер кілька тижнів тому. Ви бачите пацюка. Пацюк бігає по коробці, тому що в цій коробці є невеличкі крихти шоколаду. Пацюк їх підбирає для того, щоб пацюк відвідав кожну частину, кожне місце цієї коробки. І ми записуємо з допомогою мікроелектродів показники лише однієї клітини в мозку. Тепер послухайте сигнали цієї клітини
під час переміщень пацюка. Ви почуєте звук кожен раз, коли клітина активується. Зараз ви чуєте звуки однієї просторової клітини в гіппокампу. Бачите, що ця клітина активується тільки у верхній лівій частині коробці. І оскільки вона активується лише в одному місці, ця клітина, яку Джон О'Кіф назвав просторові клітини. Ось ви бачите ще одну версію тих самих показників тієї самої клітини. Ви бачите, що в інших місцях коробки ця клітина не виявляє активності. І ця клітина активується в лівій верхній частині, інші клітини активуються в інших частинах коробки. В гіппокампі тисячі клітин такого типу, просторових клітин. І це на основі цього Джон О'Кіф та Лін Наде в 1975-му виявили, що в гіппокампі міститься просторова мапа, мозкова просторова мапа. Підтвердивши теорію Тольмана про когнітивні мапи в мозку, яка була виведена ще 30 років тому. Тож ці клітини, активуючись в різних частинах гіппокампу, дають інформацію про місцезнаходження людини. Комбінація інформації цих клітин дає мозку створити мапу і визначити місцезнаходження організму. Or even 20 years later, it was discovered that there are also some other type of cell, which are directional cells, cells that are active only when the rat was pointing its head in a certain direction. So it could be forward. Через 20 років виявив ще один тип клітин, які відповідає за напрямок. Тобто вони активуються лише коли голова пацюка, наприклад, повернена в певному напрямку. І ви бачите, знову ж таки, це показники однієї клітини напряму. І вона активується не стільки в якомусь місці, певному місці, а якщо голова повернена в певному напрямку. Вони знаходяться в мозку недалеко від гіппокампу. Тут на картинці ви бачите ще один тип клітин. Це мозок пацюка. Рожевим позначена інтернальна кора. Якщо аналізувати її, то ви також бачите клітину, клітини, які активуються лише в певних місцях.
Але це не тільки одне певне місце в коробці, а в різних місцях, які разом формують схему. Схема схожа на ту, яку ви бачите в правому нижньому куті. Це досить велика коробка, тут 2 на 2 метри десь, і ви бачите, де активується клітина ентеринальної кори. На відміну від просторових клітин в гіпокампі, вона активується не в одному місці, а в різних місцях. Але ці всі місця активації клітини формують схему. Схема, яка повторюється по всьому місці, по всій коробці. Ця схема, бачите, виглядає як трикутник, або вона формує шестикутники, вона гексагональна. І ці клітини ми називаємо грід-нейрони або нейронні сітки. І тут ви бачите, що грід-нейрони формують ці схеми в малому масштабі і в більшому масштабі. Так само, як ми маємо мапи зовнішнього світу в різних масштабів, грід-нейрони формують мапи в мозку також різних масштабів. Тож, звісно, знаходження відповідають декілька типів клітин. Просторові клітини, клітини нейрони, що вказують напрямок, і грід-нейрони. І це повторюється не тільки в мишах та пацюках, так само і в інших видах, наприклад, кажанах, які знаходяться на іншій гілці філогенетичного дерева, так само і в мавпах, і у людей. Люди, що страждають епілепсією, інколи потребують електроди, імплантовані в їх мозок. І тоді ми можемо також отримати показники з їх мозку. І ми бачимо, що грід-нейрони формують такі самі схеми, як і у мишей, як і у пацюків. Це результат нашої роботи за останні декілька десятиліть. Ключові відкриття були зроблені в 2005 році. З тих пір я і мої колеги намагаємося дослідити, як клітини працюють разом в комбінації, щоб створити розуміння в мозку, де ми знаходимося. І це стало можливим з допомогою розроблення нових технологій, які дозволяють отримувати показники від тисячі клітин одночасно. Наприклад, технологія нейропікселів. Яка працює з допомогою такого дуже тонкого чіпу. Бачите, це дуже тонка голка. Це насправді чіп. Ви можете бачити збільшене зображення праворуч. Він товщиною всього 20 мікрометрів.
і він може сприймати сигнали по всій своїй довжині, не тільки на кінці, як це було раніше. Тобто ми отримуємо показники не від десяток клітин, а від тисяч. Тож можемо отримати не тільки картинку з однієї клітини, а як на цьому зображенні показники 149 грід нейронів. Картинка зображує 149 грід нейронів з 2460, які були досліджені. Справа ви бачите показники всіх 2460. Чорні показують, коли клітина активна, чорні місця на мапі, білі, коли вона не активна. Потім потребуємо складні математичні формули, щоб описати, як ці клітини взаємодіють. But we have mathematical techniques to break down the activity into the three most important axes. Тож, якщо ми дослідимо 149 грід нейронів, вони працюють в 149-вимірському просторі. І з допомогою математики ми можемо перевести цю складну систему 149 вимірів у звичайну тривимірну систему. І тут ви бачите, як ця активність відображається на фігуру, схожа на хмару. Формою пончика, або як ми називаємо і тор. І ця активність, ця просторова активність, відбувається в грид нейронах незалежно від діяльності, якщо вони рухаються або спить. Чому саме в формі тора, в формі пончика? Пояснити досить важко в межах цієї лекції. Але можу сказати, якщо клітини мозку поєднуються певним чином, то ми можемо очікувати, що і взаємодія буде мати таку форму. Перейдемо трохи до іншого питання. For that, and this is also was also briefly mentioned, I think, in Maybrit's Moser's lecture. But тож я показав, як ми можемо зчитувати показання. Тепер ми також можемо роздивитися трохи інше питання, як ми можемо бачити ці клітини. І як я згадував Maybrit Moser в її лекції, зараз маємо мікроскопи, з допомогою яких ми можемо бачити клітини мозку. Тож, наприклад, в правому нижньому куті ви бачите зображення
однієї клітини мозку коцюка. Дозвольте перейти до наступного слайду. Раніше це вивчалося в лише в один спосіб або в два способи. Або ж миша бігала в колесі на одному місці, і її мозок вимірювався за допомогою МРТ-сканера. Тобто, по суті, її голова була зафіксована в одному положенні, і оскільки голова не рухалася, за допомогою мікроскопа можна було спостерігати за певною невеликою областю в мозку миші. І це компенсувало те, що власне миша не рухає головою. Однак, безперечно, недоліком цього підходу є те, що дуже часто виявляються неправильні сигнали. Також існує і інший спосіб проведення таких досліджень за допомогою однофотонних ніскопів. Вони надзвичайно маленькі, і вони можуть встановлюватися на голові миші. І те розширення, те роздільна здатність, яка наразі доступна, це лише один фотон. В цьому випадку використовується певною мірою камера, яка використовується для фіксації активності клітин. І це можливо через те, що клітини виділяють флюоресцентні молекули щоразу, коли клітина активна. Тобто ми отримуємо флюоресцентний сигнал і знаємо, що клітина активна. Однак недоліком цього мікрофона є те, що він уловлює також дуже багато фонового шуму. Отже, так саме тому ми дуже тривалий час працювали над тим, щоб розробити так званий двофотонний мікроскоп, в ході якого використовується лазер, який використовується для активації клітин і для моніторингу. Для моніторингу сигналів, які видає клітина, для отримання кращого розширення, кращої розділеної здатності. Однак для того, щоб змогти встановити такий мікроскоп на голову миші, знадобилося дуже багато часу. Існувало дуже багато проблем з жорсткістю кабеля і інших проблем. І лише зараз у нас з'явився мікроскоп, який стало можливо встановити на голову миші. Він важить лише 2,5 грами, його розробив науковець Вей Чжанцзонг, і він складається з усіх необхідних компонентів, який потрібен для вловлювання сигналів, про яких я говорив. Сигнали вловлюються в кожній частині картинки і рухаються з дуже великою швидкістю. І ось такі картини ми отримуємо, коли ми відслідковуємо рух мишей в закритому просторі. Зліва ми можемо побачити мишу зі старими мікроскопами. По центру ми бачимо відслідковування миші, яка бігає з новим мікроскопом на голові, а справа позначена старі методи. Отже, наразі відбувся дуже значний прогрес, і зараз я хочу вам показати, як саме рухається мишка, і показати, як саме це вловлює мікроскоп. Як бачите, сигнали вловлюються в той самий час, як рухається миша, і камера може вловлювати електричну активність в мозку миші водночас із рухами самої підослідної тварини. Ця фіксація може здійснюватися в 4 різних площинах, на 4 різних глибинах, тому що цей сканер, ця камера може працювати із надзвичайно великою швидкістю. І одночасно ми можемо фіксувати сигнали понад 1000 клітин. І також на різній глибині, в різних площинах. Та наостанок я хочу показати вам відео, яке ви, можливо, вже спостерігали, коли дивилися лекцію Мейбрі.
Тобто тут ми бачимо, як мишка забирається на 20-сантиметрову вежу, і водночас ми можемо спостерігати за активністю в її мозку. Ми бачимо, як рухається і як рухається миша, і як спалахують клітини. Ми бачимо, як знову миша зістрибує з вежі, знову забирається на неї, і водночас ми спостерігаємо за активністю мозку. Ми робимо це для того, but you can see that щоб змогти домогтися того, щоб можливо це й могло б створити певний фоновий шум, однак навіть якщо це відбувається, комп'ютерні алгоритми домагаються того, щоб сигнал був точним, і за допомогою цих методів можна отримати дуже точні дані, фіксовані цим мікроскопом. Що ж, на наступному слайді я показую, як можна фіксувати сигнали дуже багатьох координатних клітин водночас. І зараз я показую вам мапу координатних клітин в ентеринальній корі і також інших типів клітин, які можна описати, які можна зафіксувати за допомогою такого мікроскопа. Отже, надалі, наприкінці, я хотів би сказати кілька слів про використання цих відкриттів, оскільки те, про що я досі говорив, це базова нейронаука, це база науки, це те, як ми намагаємося з'ясувати, як працює мозок. Однак, безперечно, ці відкриття можна використовувати в різних галузях для різних цілей, і одним із можливих застосувань є сфера охорони здоров'я, і наступне – це сфера обчислень. Отже, ми вважаємо, що ми розуміємо, як працює кора головного мозку, тобто оболонка мозку, яка відповідає за нашу інтелектуальну активність. І часто ми можемо сказати, що відбувається в корі головного мозку. Також завдяки цьому знанню ми можемо розуміти деякі неврологічні та психіатричні захворювання. Ми можемо розуміти механізм епілепсії, розладів настрою, тощо, тощо. Тобто дуже багатьох хвороб, які вражають до однієї третини усього населення Землі. І дуже часто ці захворювання спричинені певними збоями в певних областях мозку, і ми сподіваємося, що добре зрозумівши, як працює мозок, ми зможемо уникнути цих хвороб і навчитися їх лікувати. Наприклад, ми сподіваємося, що за допомогою наших знань ми зможемо боротися з хворобою Альцгеймера, яка вражає дуже багато людей. Наразі близько 50 мільйонів людей у світі страждають від цієї хвороби, і за 2-3 десятиліття ця хвороба очікується, що ця хвороба вразить близько 152 мільйонів людей. Тут на цьому графіку ми можемо побачити зростання ймовірності хвороби із віком. Однак дуже цікавим стосовно цієї хвороби є те, що найчастіше хвороба Альцгеймера починається з клітин в ентеринальній корі і гіпокампі. І внаслідок цього особа, яку вражає хвороба, не може орієнтуватися в просторі, і у неї розвиваються проблеми із пам'яттю. Тобто ці два взаємозалежні аспекти вражаються разом. Таке пошкодження може розпочинатися задовго до початку симптомів хвороби Альцгеймера. Наразі я хочу перейти до другої сфери застосування наших відкриттів, а саме до сфери обчислень. Я вважаю, що за допомогою розуміння обчислень в мозку ми зможемо будувати кращі комп'ютери.
Варто зазначити, що попри те, що комп'ютери вміють дуже добре виконувати складні операції швидко, існує одна річ, яка їм вдається погано. Це виконання паралельних операцій або ж виконання операцій із значним рівнем фонового шуму. І мозку ці такі завдання вдаються дуже добре, а розробники комп'ютерів вже дуже тривалий час намагаються досягти ефективного виконання таких завдань комп'ютерами. Наразі ці розробки стають значно кращими, однак досі людський мозок значно краще вміє виконувати багато паралельних завдань і робиться краще, ніж комп'ютер. Безперечно, існує дуже багато різних відмінностей між мозком і комп'ютерами. Однак я зосереджуся лише на одній відмінності. Наприклад, споживання енергії в мозку становить лише 20 Вт, що значно менше в порівнянні з комп'ютерами, оскільки комп'ютери дуже часто використовують мегаватт. І варто сказати, що споживання енергії комп'ютерами є просто величезним, і якби ми з'ясували, як сам мозок може виконувати такі складні розрахунки, споживаючи мало енергії, це могло б бути надзвичайно корисним для комп'ютерів майбутнього. Отже, на цьому я хочу підбити підсумки. Сучасні комп'ютери та мозок людини наразі мають одну спільну рису – це використання мереж. І зрозумівши, як працюють мережі в мозку, зможуть нам допомогти зрозуміти, як використовувати цей принцип для розробки кращих комп'ютерів. І, зокрема, особливо важливим тут є здатність мозку до навчання. На цьому зображенні ви можете побачити зв'язок між синапсами, і можете також побачити молекулярний механізм передачі нервового імпульсу. Однак наразі нова галузь, що розвивається машинного навчання, також враховує ці принципи, і саме завдяки врахуванню цих принципів нові комп'ютери стають все далі і далі ефективнішими. І врешті-решт, можливо, ми досягнемо того, що машина зможе вчитися сама по собі. Отже, наостанок я хочу сказати, що, безперечно, та робота, яку я зараз вам презентую, це спільна робота дуже багатьох людей, яких ви можете побачити на слайді. І врешті-решт я хочу висловити підтримку Україні і запевнити вас, що якщо я і мої колеги можуть щось зробити для підтримки, ми це будемо робити, і я сподіваюся, що в майбутньому Україна переможе, і цей жах, про який ми ніколи навіть не могли подумати, закінчиться. Ми віримо в вас, ми підтримуємо вас, і ми сподіваємося, що в Україні надалі триватимуть потужні наукові розробки, і що моя лекція допомагатиме для подальшому розвитку науки в Україні, і також буде певним внеском у відновлення науки після завершення війни. Отже, я дуже вдячний вам за вашу увагу, і гадаю, що я можу закривати свою презентацію, і наразі я готовий відповідати на ваші запитання. Дуже вам дякую. Надзвичайно вам дякую, професору. У нас є багато запитань, однак зачитуватиму я лише найцікавіше. Чи очікуєте ви на великий прорив в галузі нейронауки в найближчі роки? І яким, на вашу думку, може бути такий прорив? Так, я очікую такий прорив. Насправді такий прорив вже відбувається. За останні роки галузь нейронауки надзвичайно розвинулася. І
На мою думку, причиною такого розвитку є поява можливості моніторингу активності дуже-дуже багатьох клітин водночас. І ми знаємо, що комплексні функції мозку, наприклад, мислення, планування, пам'ять, всі ці функції залежать від співпраці між дуже-дуже великою кількістю клітин водночас. І раніше у нас не було інструментів для того, щоб це вивчати, однак наразі у нас такі інструменти є. І, безперечно, не завжди справа в техніках, наприклад, в використанні мікроскопу, про який я говорив, однак також в здатності аналізувати дані, для якого також потрібно мати потужний комп'ютер, який зможе аналізувати цю інформацію. Однак наразі я вважаю, що нейронаука на шляху до розуміння базових механізмів когнітивних процесів, тобто вже зазначеної пам'яті, планування, створення нових думок, мислення. Я вважаю, що наразі ми підійшли значно ближче до цього розуміння. The next question is from Sophia. Many people... Дякую. Наше наступне запитання від Софії. Багато людей говорять про те, що мозок людини працює лише на 10%. Як би ви прокоментували таку думку? Так, це дуже поширена думка, однак я б сказав би, що вона цілковито неправильна. Я знаю, звідки походить ця думка, вона її вже не одне десятиліття, однак... Як би я спростував її? Я вважаю, що усі частини мозку в певний спосіб весь час є активними. У нас ніколи не існує таких частин мозку, які ми не використовуємо. Однак впродовж значної частини часу багато нейронів залишається неактивними. Тобто, наприклад, якщо ви не перебуваєте в певному місці, нейрони, що відповідають за це місце, не активні. Однак, безперечно, кожна частина мозку і кожен нейрон насправді залучений до певної діяльності, до цієї чи іншої діяльності. Наше навчання мишей та щурів показує, що якщо їм надати можливості, якщо їм надати умови для навчання, збільшується кількість нейронів, яка задіюється, і також збільшується кількість зв'язків між нейронами. Тож я вважаю, що нейрони, які наявні нашого мозку, використовуються весь час, однак насиченість мережі і кількість зв'язків між одиницями в мережі може бути ще більшою. Однак міф про те, що лише 10% мозку використовується, це лише міф, і це неправда. І наступне запитання про перспективи на майбутнє. Чи вважаєте ви, що штучний інтелект може становити певну загрозу? Я вважаю, що штучний інтелект це, як ви знаєте, це те, що ми розробляємо вже багато років, і наразі ми використовуємо штучний інтелект для багатьох цілей. Однак я вважаю, що він стане також важливим для науки. Наприклад, за допомогою штучного інтелекту можна знаходити закономірності, виявляти закономірності, які за допомогою людського мозку просто неможливо виявляти. І наразі існують дискусії про існують розмови про використання штучного інтелекту для дослідження протеїну. І безперечно існують як позитивні, так і негативні сторони цього питання. Такі дослідження є лише одним із прикладів дослідження, які відбуваються останнім часом. Проте, що ми спостерігаємо останнім часом. Штучний інтелект може значно швидше виконувати будь-які обчислення. Так само, коли ми говоримо про мозок, коли ми відслідковуємо тисячі клітин, ми часто можемо не бачити закономірності, тому що даних дуже багато, а штучний інтелект може виявляти ці закономірності. Однак, врешті-решт,
Я вважаю, що по суті, штучний інтелект може виконувати лише ці операції, які ми наказуємо виконувати, і я не вважаю, що це новинами закону. Thank you very much for your presentation and for your answer. Я гадаю, що штучний інтелект майбутнього буде надзвичайно корисним. Thank you very much for joining and for supporting Ukraine and Ukrainian science. Okay, I appreciate it very much, and then fingers crossed, and I hope the best for Ukraine and for all of you. Thank you very much. Шановні учасники, дякую всім за запитання та приєднання до нашої лекції. Ми дуже вдячні вам за вашу лекцію. Дуже обмежені в часі. Дякую всім і чекаємо вас наступної лекції. Thank you very much, goodbye. Have a nice day. Okay, goodbye. Щиро вам дякуємо. На все добре. До побачення.